парафіях 5 нордичних країн провели збірку на гуманітарні потреби України. Подія відбулась 28 травня на свято зіслання Святого Духа за григоріанським календарем в усіх парафіях і релігійних спільнотах Данії, Швеції, Норвегії, Фінляндії та Ісландії. У цей день відбулась молитва за справедливий мир в Україні. Ця ініціатива – наслідок плідного візиту солідарності кардинала Андреса Арбореліуса зі Швеції та єпископа Еріка Вардена із Норвегії в Україну, що відбувся з 9 по 11 травня. У Вільнюсі триває семінар для духовенства, присвячений 400-літтю від дня мученицької смерті святого Йосифата Кунцевича. Про це інформує прес-служба пасторально-міграційного відділу Української греко-католицької церкви. У заході беруть участь 29 священиків з 16 країн світу. У Львові урочисто відкрили вулицю Блаженнішого Любомира. Колишня вулиця Льва Толстого відтепер носитиме ім'я глави Української греко-католицької церкви і почесного громадянина Львова. Рішення про перейменування вулиці приурочили до ювілейного року Блаженнішого Любомира, яким у 2023 році вшановують 90-ліття з дня його народження. Урочисто відкрили вулицю в день шостих роковин відходу патріарха Любомира до вічності. У Львові презентували книжку глави Української греко-католицької церкви. Подія відбулась в межах візиту Блаженнішого Святослава, глави отця Української греко-католицької церкви, до Львівського національного університету імені Івана Франка. Це україномовний переклад його книжки «Скажи мені правду. Діалоги про сенс життя». Вперше вона вийшла у світ в Італії 2018 року у форматі діалогу із отцем Пауло Асоланом, професором Папського латеранського університету в Римі. Учням катехетичної онлайн-школи «Промінь світла» вручили сертифікати. Школа діє на платформі живого телебачення. Отець глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав привітав дітей, які навчаються в школі. Школа діє вже четвертий рік поспіль. Її учнями є дітки із України, США, Канади, країн Європи. У школі є 4 класи, які цього року вивчили основи катехізації, готувалися до першої сповіді, дізнавалися про свята церковного року та мандрували сторінками Святого Письма, Старого і Нового Завітів.